Ось час останній наступає, і скоро-скоро прийде день, коли востаннє залунає голос євангельських пісень, коли востаннє розпольється братерська проповідь свята, коли назавжди перерветься чудова пісня про Христа. Не буде того, щоб спокійно сиділи браття за столом, не буде того, щоб так ніжно лунав євангельський псалом. Заплаче той, хто сидить вдома, сьогодні в зібрані не йде, тоді ще збільшиться утома, і він у вічність не війде. Візьметься дух із цього світу, і землю болі обіймуть, тоді настане почин горя, заплаче вся людська земля, заграють сумно води моря, і страхом вкриється земля, і забажають в ту хвилину святого слова, мов їди, мов подорожні в літню днину напитися земної води. Тоді від моря і до моря підуть юнацькі гуртки, та не знайдуть святого слова, коли візьмуться від землі. Та все дарма, ніхто не зможе вернути той свобідний час. Сьогодні кличе слово Боже, о, друже мій, роби запас, важи, щоб віра не погасла, іди, трудись у кожний час. Поки Дух Божий підкріпляє всі утомлені серця, іди, трудись, нехай Він помагає, твій труд для Господа Христа. Іди, не гаючи хвилини, іди, хоч трудно вже тобі, ось видно світ нової днини і нагороду впереді. Поглянь вже, скільки дітей Божих недолі й горі полягли, та поміж них умов ворожих до смерті вірними були. Вони високо понад світом носили правду добрих діл, з розп'ятим Господом завітом для них був зовсім чужим. Поглянь на сотні кілометрів, сьогодні трудяться брати, а ти ось тут за кілька метрів не хочеш в зібрання піти. Но прийде час, коли згадаєш, згадаєш нинішнє колись, то поки ти ще силу маєш, ревнуй, трудись, молись. Молися, як Христос молився у Гефсиманському саду, і з нього підкрива волився, за що хвала і честь йому. Молися, поки ти ще в тілі, поки живий, молись Христу. Зодягнись в одежу білу, Господню праведність святу. Молись, готов зустрічати Бога, ось скоро-скоро Він прийде. Його вже кроки біля порога, скоро почуєш, Бог гряде. Збудуй Христу домівку в серці, йому віддай всі почуття. Йому будь вірним аж до смерті, Він дасть тобі вінець життя. Амінь.